Шановні жителі Жарківщини, від усього серця вітаю вас із наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Озирнувшись назад, можна сміливо сказати, що 2015 рік був прожитий недарма. Цей рік був насичений подіями і напруженою працею. Він подарував усім нам іще більше професійного і життєвого досвіду. Від усієї душі зичу вам великого людського щастя, міцного здоров'я, добра і радості, вірних друзів та близьких людей поруч. Нехай прийдешній 2016 рік виправдає ваші самі добрі надії і прагнення, принесе достаток і добробут вашим сім'ям. Нехай панують у ваших домівках мир, взаєморозуміння і любов. Вітаю вас з 2016 роком та Різдвом Христовим!